Дякую дуже організаторам за запрошення. Для мене велика честь представляти наш фонд, хоча фонд складається з мене, і інколи в мене в голові відбуваються такі цікаві діалоги з когнітивного дисонансу, з розряду «Надієчко, треба з'їздити в банк?» «Так, Надія Валеріївна, звісно, поїду». Ну, це так. Вибачайте за мій трошки гумор, тому що я би хотіла почати з того, що благодійний фонд Національного художнього музею України є благодійною організацією, яка створена у 2017 році як новий етап, тому що до цього теж у нас були і діяли благодійні фонди, і меценатські програми. Ну, тобто, насправді, благодійницьку і меценатську діяльність, пов'язану з нашим музеєм, можна починати ще з кінця 19 століття. Я думаю, ви самі чудово знаєте цю історію, і музейники мене теж, я думаю, розуміють, але я буду розказувати те, що знаю я і роблю я, про якісь, можливо, знайомі речі, можливо, з якимсь досвідом поділюся, що стане вам у нагоді, і я була би дуже рада, якби так сталося, тому що я свято переконана, що музей – це найкраще місце на землі. Незалежно від того, чи доводиться на вході вам зняти взуття, чи навбаки вдіти бахіли. От, і тому музей – це дійсно місце тяжіння суспільства, яке заслуговує на його увагу, заслуговує на його підтримку. І, так, є вже презентація. Отже, тоді давайте так по порядку. Я кількома блоками сьогодні буду говорити. Безумовно, все в виступ вмістити неможливо, тому буду рада, якщо ви за щось перепитаєте, що я там коротко розкажу або що. Адже я почала з того, що БО, БФ, НХМУ, да, перше слово БО – це благодійна організація. Відповідно, благодійна організація засновується зборами, має наглядову раду, реєструється в ЦНАПі. Та, тобто, насправді, процедура створення благодійної організації досить проста. Вам потрібні однодумці, які погодяться під свої, ну, просто під цим підписатися і далі ввести от діяльність. Є один момент. Все, що ми робимо, це винятково безготівкові розрахунки. Ми приймаємо пожертви безготівково на наш рахунок. Є в нас рахунок в ОТП банку основний і один не так давно ми відкрили в Приватбанку. І відповідно за рахунок цього є абсолютно прозора звітність. Тобто в будь-який момент я можу, як от виконавчий директор фонду, представити все, що от куди пішли кошти, ті, які нам передали меценати. Безумовно, ми не можемо виходити за межі нашої статутної діяльності, відповідно, нашої благодійної організації статут, в якому прописана наша місія, і місія ця те, що фонд орієнтований і підтримує Національний художній музей України. Можливо, станеться так, що ми там розростемося і будемо підтримувати інші музеї, дай Бог, або з'явиться організація, яка буде цим більш системно займатися. Це все реально, міжнародна практика показує, що дійсно це достатньо вагомий інструмент в консолідації ресурсів, в тому, як їх можна використовувати. І я от просто для того, щоб показати місце фонду в системі музею, от попрошу вимкнути наступний слайд. А я можу сама, так? Да? Ага, дякую. О, супер. Да, насправді, це от, треба було вам одразу показати. Що стосується абсолютно прозорої звітності, тобто вона публічно доступна. Завдяки нашим партнерам, які нам допомогли з отаким от сайтом, коли у нас був проект, про який я теж трошечки більше розповім, це все публічно, тобто всі наші документи, наші звіти, все є, і тому така прозорість, вона, по-перше, була таким, ну, завданням, яке ми ставили перед новим цим фондом, який створився в 2017 році. По-друге, вона дійсно знаходить відгук у публіки, яка бачить, що робиться і розуміє, куди, як і що можна, от як допомогти музею, куди музею потрібні там кошти, тому що фонд дуже часто це от як, ну такий, вибачайте, милиця для музею.
От, ну, тут сидять музейники, просто підніміть руки, хто вже цього року зіткнувся з державними закупівлями і з цим новим законодавством. Та це інколи просто біль, коли ти пишеш 15 компаніям, тобі треба купити пачку картону, ти пишеш 15 поставникам, просиш про комерційну пропозицію, отримуєш 2 відповіді, а тобі треба 3. От, і от. І тому дуже часто фонд – це засіб більш швидкого реагування на якісь поточні завдання музею, це як А, а як Б – це проєктна діяльність. Тому що дуже багато, зокрема, міжнародних проєктів реалізувалося через фонд, через його включеність до внутрішніх оцих музейних процесів. Зокрема, грандіозний проєкт експонування Олекси Грищенка в Стамбулі. Я особисто ним опікувалася і можу сказати, що дійсно без ось цих можливостей нашого благодійного фонду деякі процеси би просто зупинялися. Ну, менше з тим. От я обіцяла вам показати роль от нашої благодійної організації в житті музею на прикладі 2019 року, тому що, знову ж таки, карантинна епоха наклала свої певні неуспіхи в цій сфері. Тому я просто хочу показати, знову ж таки, це все публічно, це у нас на сторінках, ви можете повний звіт подивитися, якщо цікаво. Дуже часто сприймаються музеї, що державі на них там взагалі все одно, нічого не робиться. Ну, насправді це не так. Та? Ви самі розумієте, як в бюджеті закладаються ну, елементарні речі, як от, там, оплата праці працівників. Та? Це все ми національний музей. Ну, ми, тому що я себе просто не ідентифікую, фонд, я не ідентифікую себе окремо, тому вибачайте за це ми. Для мене музей вже 10 років, друга домівка, тому ми. І, тобто, ви бачите, ну, і всім знайомий така там, да, річ, як кап видатки. От. А спецрахунок – це те, що ми заробили. Тобто, музей – це інституція, яка може і вміє заробляти кошти. Якщо брати світову практику, то деякі музеї взагалі заробляють мільйони, да, там. І нам у цьому теж плані мав достатньо великий успіх, тому що люди ходять, люблять цей музей. Багато хто приходить і каже, що ходив сюди ще дитиною, а тепер привів онука чи онучку. І це насправді приємно, що достатньо такий успіх ми маємо, хотілося б більше, але тим не менш. І от благодійні надходження до музею за, власне, 19-й рік. Ще раз кажу, це все публічна інформація, ви можете знайти звіт в хорошій якості у нас на сторінках в соцмережах і просто собі, якщо хочете, це, ну, в хорошій якості розберетесь детальніше з цифрами. І тут ось просто масштаби, да, масштаби ті, що для чого фонд. Ось тут більш такі конкретні цифри. Тобто щось у нас лишалося з 18-го року, як бачите, надійшло загалом. І з цього пропорційно 2/3 – це була цільова пожертва Приватбанку, я теж про це розкажу окремо, на один конкретний великий проєкт. От. І ось масштаби. Та? Те, що музею, в принципі, надійшло від держави, те, що надійшло від, благодійників. І І ось, наприклад, конкретний приклад того, як можна реалізувати підтримку певного виставкового проєкту. Ну, теж от приємно просто поцікавитися, хто хоча б чув або, може, відвідував Богомазова. Ура, дякую! І от, ось, наприклад, дуже конкретні завдання, які відбулися саме через фонд, ну, до того, що оренду творів з державного архіву через фонд теж було проведено. І, відповідно, наші меценати, їм було анонсовано, що цей проект не перший рік готувався, і дехто цілеспрямовано його підтримав. Якщо там ми говоримо про виставку «Явлення», знову ж таки, я сподіваюся, пам'ятаєте цей прекрасний проект, який взагалі понад 5 років готувався, і пані Бєлікова просто грандіозно зробила підготовчу роботу. Та? І
Там, наприклад, взаємодія з меценатами була побудована ще і в тому плані, що нам потрібно було кільканадцять проєкторів для того, щоб ось цю інсталяцію з світлом в соборі відтворити. І меценати відгукнулись просто тим, що вони нам дарували ці проєктори. От конкретно, да, заявка, нам потрібно, і відгукувались, і от це вилилось дійсно підтримку і реалізацію успішну. Загалом, от чому люди обирають витратити кошти на благодійність? Тому що вони розділяють цінності тих, хто реалізовує певну благодійну місію. Так? І місія надзвичайно важлива. Вона, як, не знаю, любов з першого погляду може за секунду знайти вам вірного друга на довгі роки. Місія має надихати. І для мене, наприклад, прикладом є девіз фонду «Таблеточки», що, от, скажімо, жодна дитина в Україні не має померти від раку. Ну, бо діти хворіють, да? Але от, щоб діти були здорові. Це така місія, це цінність, яку, ну, складно не розділити. І, відповідно, я думаю, що тут зібралися ці люди, які розділяють цінність того, що музей, та що таке музей, і його важливої ролі в суспільстві. І от місія, вона не може бути зібрати кошти на. Місія – це вирішення якихось завдань. Відповідно, наша місія не була зібрати там 2 мільйони гривень. Наша місія була оновити там світлові вікна для того, щоб люди зрозуміли цю задумку Городецького, яку він робив, да, і для того, щоб вони розглядали олійні твори без блікування. Теж, ну, це конкретне якесь завдання, яке далі йде от сходинка вгору. Місія – це ж не про те, щоб дивитись на твори без бліків, це про те, щоб, ну, це наша культурна цінність, це наша культурна ідентичність. І знайомство з цим твором може визначити для ось такого маленького нашого громадянина далі зв'язок просто з нацією, з якоюсь ідеєю, з культурою. І тому… Ще раз, місія – це не про гроші, місія – це по любві. І теж, безумовно, людський вимір. Місія благодійної організації передбачає, що зусилля спрямовуються на благо когось конкретного, на зовнішню аудиторію. Тобто це отримувачі допомоги, я зараз кажу абстрактно, на загал, да, благодійні організації, на благо держави в цілому і врешті деякою мірою на самого дарувальника. Тому що якщо ми зараз там жертвуємо організаціям, які борються за те, щоб не відбувались далі зміни в кліматі, або які опікуються екологічними якимись моментами, то ми піклуємося про себе і про наших дітей, які будуть в більш там здоровому середовищі зростати. І тому, ну, наша місія БО, БФ, НХМУ – це підтримка музею. Та? Тобто підтримка, зробити все для того, щоб проекти реалізовувались успішно, і музей міг йти в ногу з часом, реагувати, тобто всіляко отримувати допомогу і мати зв'язок з суспільством. Тому що насправді це велика цінність, коли люди розуміють, що їхня пожертва, яка дорівнює вартості чашки кави для рідного музею, в який вони приведуть своїх дітей, а потім і онуків, вона піде на користь. І тому оце запитання, музей – це цінність? Ну, знову ж таки, ми тут в такому товаристві зібралися, що нам не потрібно доводити його цінність, ми і так знаємо. Але я дещо проговорю. Да? Науковці говорять про виникнення такої суспільної музейної потреби. І задоволення цієї потреби передбачає добір, збереження і використання артефактів, які пов'язують з здатністю якихось автентичних матеріальних об'єктів бути свідченнями і викликати сильні переживання. Ну, особливо, коли ми там говоримо теж про пам'ятки образотворчого мистецтва, бо наша європейська цивілізація нас так виховала насправді, що для нас мистецтво є такою надцінністю, і культура, в принципі, є етико-етичним виміром. І музеї – це місце абсолютно унікальної комунікації. Відповідно, особливість цієї комунікації відрізняє її від всіх інших видів поширення знань, і музей робить дійсно особливим місцем тяжіння суспільства.
І тому, якби не дивно, що музейна справа і потребує, і знаходить різноманітну фінансову і соціальну підтримку, і в першу чергу державну. Причому роль держави для багатьох людей, які вирішують, чи дати нам кошти, чи ні, є дуже суттєвою. І тут є одразу два наміри, чому суттєвою. Тому що є два упередження. Ну, для більш розвинених, там, скажімо, і зовсім іншої внутрішньої будови музеїв західного типу, там, де є просто колективний власник насправді, то цей музей є цінним, він важливий, і тому я теж його підтримую. Або на противагу, він, от, як у нас часто буває, да, музей нікому не потрібен, державі не потрібен, значить мені буде потрібен. І це так само розділення цінностей, яке призводить до його підтримки. Теж варто проговорити дві принципові диспозиції – спонсор і меценат. Тому що, якщо говорити більш, знову ж таки, дуже, дуже схематично, бо це заслуговує окремої доповіді на це взагалі-то дисертації у нас пишуться, і слава Богу, що пишуться. Основна різниця, яку я, скажімо, для себе виокремила між меценатством відносно музею і спонсорством відносно музею, це зміщення акценту з середини назовні. Дивіться, у будь-якому варіанті, коли відбувається от партнерство, а і коли ми говоримо про меценатство, і коли ми говоримо про спонсорство, це, ну, по суті, партнерство. Це коли дві сторони досягають якихось певних поставлених завдань і цілей глибше. Дивіться, ну, скажімо, якщо ми говоримо про перший варіант, коли назовні, мій добрий вчинок – це репутація позитивна мене як от людини, яка має високі моральні цінності. Та? Це от, репутація, та? Це інформація про мене в нових певних колах, тому що це зміцнення і просування бренду часто в нетиповому середовищі. Ну, наприклад, я кажу про взаємодію з там, те, що музей робив такі достатньо проекти прогресивні там, з тим же Інтертопом, або йога в музеї, або ну, навіть виставки з Ван Кліф, або до цього з Хлоя. Це все зустріч абсолютно різних аудиторій в одному місці. Та? І це все назовні. А для мецената дуже часто, найбільш часто, це задоволення внутрішньої потреби допомогти. Тобто це я у себе такий хороший або така хороша. Тобто, що я гідна, там, це, знову ж таки, це добрий вчинок, але він для мене, бо він підтверджує мені ж, ну, не знаю, моє от его, якесь таке хороші почуття це викликає. Це приналежність до чогось більшого, тому що я є меценат музею, а музей – це велике. Да? Музею 122 роки, і знову ж таки, це оця річ, яка багатьма дослідниками відносно мистецтва каже, чому воно так цінується, бо крім того, що воно унікальне, воно ще і несе частинку безсмертя. Ну, тому що коли ми дивимося на твір мистецтва, якому вже тисячі років, або якому, дай Бог, будуть тисячі років, ми розуміємо, що це ось ця такий дотик до вічності. І, відповідно, це, безумовно, ця приналежність і соціальна відповідальність. І отут є такий момент. Ці дві стратегії, вони не існують в чистому вигляді ніколи. Скажіть мені, для мецената мати репутацію мецената, це має ці social benefits, якісь соціальні переваги, так? Мати репутацію людини, яка опікується мистецтвом, яка залучена в ці процеси. Це так само має там зовнішні ефекти. А от якщо говорити про спонсорство, ну, ми ж говоримо, що спонсорство в основному це там великі корпорації, да, які там виділяють кошти. Але ж приймають рішення живі люди, тобто підтримати наш музей чи інший, чи підтримати притулок для тварин або що. За цим стоїть жива людина, яка так само обирає, куди спрямувати оці от кошти на благодійну допомогу. І тому для неї так само може бути внутрішнє оце от. І я ходила маленькою в цей музей з бабусею, і от тому я хочу його підтримати. І так само, як для окремого жертодавця, от мецената, так і для спонсора,
Ще раз наголошую, це взаємовигідна комунікація, робота, це дає всім позитивні наслідки. І, в принципі, це теж потрібно враховувати, коли ви з кимось комунікуєте. Тому що дуже помилково оце от згорда протягнутою рукою. Якщо до вас приходить благодійник, значить ви йому теж важливі. Він теж реалізує якісь свої цілі і завдання. І як тільки ви почнете дивитися на своїх меценатів і на своїх спонсорів як на партнерів, то дуже багато чого в свідомості міняється. Я от вам хочу навести таку трошечки про теорію і про те, як це можна реалізувати на практиці. Значить, перед вами слайд. Є така дуже журнал і дослідження Стенфордського Stanford Social Innovation Review, який, от я вам так наперед покажу, а потім зупинюсь на цьому, який виділив 10 типів, сказати, благодійних організацій, або, в принципі, от цій сфері меценатів. Ну, ми говоримо зараз конкретно про благодійні організації, тому як вони співпрацюють, можуть співпрацювати. І насправді я вважаю, що будь-яка типологія, вона корисна, тому що, безумовно, знову ж таки, немає нічого в ідеальному чистому вигляді, але мати якісь орієнтири і задуматися, чи це може в мені спрацювати, це насправді корисно. І тому я пропоную от-от вам цю типологію і хочу показати, чим корисний для музею кожен з цих типів, ну, майже кожен. Так от, перший і найбільш поширений – це от в перекладі, тому що я українською давала, скоріш такі, літературні назви, які їх сама про себе назвала, тому що в оригіналі англійською інколи достатньо дивакувато. Так от, буквально це от перший тип перекладається як сердечний зв'язок. І суть в чому? Для такого типу благодійних організацій, які займаються, от, їм не потрібно вам пояснювати цінності. Вони дуже часто загальнолюдські. Ну, от, скажімо, в сфері хвороби, в сфері там довкілля. Ну, не потрібно нікому пояснювати, що хвора дитина – це погано, да? І що вона потребує коштів на лікування. Ми розділяємо ці цінності апріорно. І, відповідно, такі типи благодійних організацій, вони працюють з великими групами людей абсолютного різного рівня достатку і будь-якої суми пожертви. Але частіше за все маленької пожертви. Тобто я назвала для себе такий тип меценатів, які от вступають в контакт з благодійними організаціями такого типу, це от колективний меценат. Тобто коли є велике завдання і кожна маленька от чашка кави, да, робить різницю, коли це не чашка кави, а коли це пожертва на користь, ну, от, скажімо, того ж фонду таблеточки. Для музею такий тип мецената корисний просто всім. Ну, тому що ви так само, ну, я думаю, пам'ятаєте і час оцих от скриньок для пожертв, і, в принципі, того, коли є механізм, що можна вже зараз, використовуючи сучасні, там, натиснув на QR-код, переказав там 50 гривень на музей, це теж працює, ці кошти накопичуються і реалізуються на потребу музею. Теж я от про це далі розкажу. Далі, другий тип – це виробник благодійників, я це називаю, це або вироблений бенефіціар, скажімо, університети. Людина там вивчилася, розділяє цінності і потім як випускник жертвує на розвиток власного університету. Або в лікарні вас там полікували і ви на там благо цієї лікарні теж щось робите. Для музею, у мене є така абревіатура в себе в конспекті – ЧКДМ. Чим корисний для музею? От чим корисний для музею такий будівельник бенефіціарів? Ну, тому що це робота з тими, хто раніше отримував вигоду від установи. Дитячі програми. Музей так само може виростити собі аудиторію, яка розділить його цінності і в майбутньому буде його підтримувати.
І насправді це світова практика. Я вам хочу розказати зараз дуже, як на мене, забавну історію, хоча вона в усіх підручниках про маркетингу згадується. Значить, це історія про те, як Nestlé заходило на ринок в Японії. Nestlé як великий конгломерат, конкретно Nescafe, розчинна кава. І от вони заходили в 80-х роках на ринок Японії і провалилися, тому що це була країна, яка пила чай, а не каву. Для них смак кави був просто незрозумілий і несмачний. Що зробила ця компанія? Вона запустила на ринок цукерки зі смаком кави. Через 20 років вона виростила собі споживача, який знав смак кави, любив смак кави і почав споживати вже їхній продукт. Тому вирощуйте свою аудиторію, розробляйте дитячі музейні програми, це потім дійсно змінює багато що в ставленні суспільства до музею в цілому. Далі. Третій тип, він найбільш нам сьогодні цікавий, це вмотивований учасник. Благодійники дають кошти благодійним організаціям, оскільки певні завдання, які вони вирішують, або якісь проблеми, з якими вони борються, є невід'ємною частиною їхнього повсякдення, і підтримка організацій дає в результаті колективну вигоду. Найпростіший приклад – це пожертвувати організації, які доглядає парки, бо в цьому парку, який вона от прибере, там поставить, не знаю, якісь лави або щось таке, ви гуляєте кожен день. Відповідно, якщо музей є частиною вашого повсякдення, і ви би хотіли проводити там свої вихідні дні або приводити туди там когось з друзів або родичів, то він для вас є ви є вмотивованим учасником цього процесу. І дуже часто для музею саме такі вмотивовані люди, для яких музей є частиною побуту, є основним жертводавцем. Так само цей member motivator – це про людей, для яких музей є частиною своєї професійної діяльності. Скажімо, на прикладі нашого музею, це співпраця з галереями приватними, з якими ми робимо спільні, скажімо, якісь виставки, які дають нам твори для експонування, які потім дарують нам твори. Після виставки Аксініна, верніше, до виставки Аксініна, теж пам'ятає цього прекрасного львівського графіка, у музеї не було його творів. Після цієї виставки у нас з'явилося кілька десятків його творів. Насправді, це дуже корисний результат, знову ж таки, для обох сторін, тому що для галерей те, що є потужний музей, в який експертно досліджує там тих же авторів і там ті ж певні твори, це означає, що є на кого спиратися, тому що музей в просторі художнього ринку є інстанцією легітимації, інстанцією визнання. В усьому світі так. Не дарма ми маємо право робити експертизи. І, відповідно, є таке поняття, як валоризація колекції. І от, якщо в власній колекції мецената є те саме, що або схоже на те, що зберігає і досліджує музей, то це автоматично плюсик. І, відповідно, ця співпраця, знову ж таки, вона для всіх корисна. Бо ми всі знаємо, які складнощі зараз з поповненням наших колекцій. Далі, це четвертий пункт – це великі гравці. То це організації дуже часто у світі, які фінансують один або кілька великих донорів або фондів. Наприклад, Avon – величезний там виробник косметики і фонд боротьби з раком молочної залози, ця стрічка. Пам'ятаєте цей символ, да? Рожева стрічка. От. І це такий великий гравець, да, який фінансує великий проєкт, або фонд Біла Гейтса, який фінансує боротьбу з малярією в Африці. Тобто великі гравці. Для музею це означає можливість крупної цільової пожертви. В основному. На прикладі нашого музею це пожертва на відновлення великого фонду сховища, або з останнього, теж я потім на цьому наголошу, це реставрація світлових вікон, яку профінансував Приватбанк. Тобто, чим корисний для музею, реалізуємо велике завдання і маємо позитивний результат. Знову ж таки,
двосторонній зв'язок. П'ятий пункт – це стосується благодійних організацій, які займаються переробкою або перерозподілом ресурсів. Ну, безумовно, в першу чергу, що згадується, це перерозподіл, скажімо, одягу та, для якихось бідних категорій населення, або ж, ну, тобто, в принципі, головне, що відрізняє, от наголошу, це не грошова допомога. Тобто це допомога якимись речами або діями теж в тому числі. Чим може бути корисне для музею? Поповнення фондів. Ну, тобто, дійсно, скільки музеїв ще на світанку свого зародження поставали з того, що люди жертвували свої колекції, якісь свої артефакти і так далі. Ну, знову ж таки, приймати в дар щось від меценатів, не грошову допомогу, це теж достатньо важливо для музею, мені принаймні так здається. Далі є такий вид, як, по суті, це така трошки іронічна назва, market maker, тобто виробник ринку. Це мається на увазі організації, які надають альтруїстичну послугу безкоштовно, наприклад, операції. Ну, так, за операції треба платити, а ці організації роблять там для людини можливість безкоштовної операції. Що це означає для музею? Це послуги про боно. Ну, хтось взагалі знає, скільки коштує розробити сайт, да? Хоча б примітивний для музею. Або, скажімо, якісь інші послуги з цим пов'язані. І дуже часто послуги про боно є, знову ж таки, хорошою історією двохстороннього зв'язку, двохстороннього партнерства. Я от теж покажу наші приклади колаборацій такого типу, найбільш успішні, як на мене. Але я думаю, що багато хто з сучасних музеїв вже з цим дедалі частіше стикається. Ну, тут є такий крихкий момент, є така от приказка, да, на тобі, Боже, що мені не гоже. І от для того, щоб цього не сталося, потрібно на березі обговорювати, чи розділяєте ви цінності, чи ось ця послуга про боно вам, в принципі, результує і вам, і вашим партнерам, їм в репутаційні плюси, вам буквально фізично в те, що у вас з'явиться сайт. Далі, така річ, як місцевий націоналізатор, що воно означає? Це національні організації, які діють локально. І профілі організації зосереджені, скажімо, на таких великих соціальних проблемах, ну там, як школи для бідних, або якісь навчальні центри, або житло. І насправді це цей тип благодійної організації, в принципі, благодійної взаємозв'язку, його можна, по суті, звести до девізу «Хочеш змінити світ, почни з себе». І, наприклад, що корисного це дає музею? Фінансування музейних проєктів в провінції стимулює розвиток музейної справи в цілому. Ось дотичне до цього тип – це постачальник громадських послуг, це організації, які в основному працюють з урядовими установами з надання базових соціальних послуг, наприклад, знову ж таки, житло або освіта, тільки в трошки іншому ключі. Це той момент, коли програма або проєкт музею співпадає з державною політикою чи великими державними програмами. Ну, який приклад от ви можете пригадати, так? Я вам... Ну, наприклад, велика реставрація. Це той момент, коли музей зустрічається з великим державним проєктом, і от ми в тому числі, і думаю, сподіваюся, що багато хто ще з тут присутніх, з представників організацій. І... Далі, ще от живий приклад – це УКФ. Да? Тобто до цього от, про local nationalizer я от забула вам, да, проговорити, що от УКФ – це фінансування музейних проєктів провінції, да, наприклад. От. А тут це великі державні програми. І в тому числі, дивіться, от коли оце, ми говоримо про public provider тип, наприклад, для музею я ще таке виокремила, це в тому числі програми для людей з інвалідністю, різноманітні. І, ну, наприклад, не так давно у нас встановили в першому залі, запрошую тих, хто ще не був, подивитися Святого Георгія, таку спеціальну табличку для слабозорих людей, які можуть
оцей дерев'яний поліхромний барельєф 12 століття відчути на дотик. Це все стосується такого типу взаємодії, так? Коли є там певні програми суспільного блага національного масштабу, які реалізуються на вашому рівні. І ви можете дійсно просто раджу озирнутись довкола і подивитись на державні програми, до яких ви можете підключитись виставковим проєктом або ну, з якимись своїми іншими потребами. І ну, інноваційні політики – це коли ви пропонуєте, можливо, нові вирішення яких соціальних проблем, там, що корисного для музею, це що якась ваша програма працює краще, ніж наявні. І тоді це можна вивести на державне там, грантове фінансування, наприклад. Ну, це така трохи складна тема. І останнє, це такий тип, ну він більше характерний, безумовно, для західного типу благодійних організацій, називається він такий головний брокер, тобто суть в чому? Благодійні організації, які конкурують між собою за надання послуг, які оплачуються державою або ну, бенефіціарами. Так? Ну, скажімо, приклад наш з життя – це сімейний лікар, до кого ви пішли заключати декларацію, той і отримує фінансування. Так? Це така. А для музею це означає всього-навсього здорову конкуренцію. Тобто меценат обирає, який з музеїв підтримати. І це нормально. Насправді тільки в конкурентному середовищі, коли є вибір, коли є діалог, коли це дійсно досягає тих масштабів, коли цей вибір є, то це тільки на користь. Ну, насправді я от для себе з оцих всіх типологій, бо знову ж таки немає нічого в чистому вигляді, але виділила для музею стратегію фандрейзингу на дві принципово різні групи благодійників. І от перший, це перша група, це по суті колективний меценат, тобто пересічний відвідувач, який сприймає музей як соціальне благо, розділяє цінності інституції, наприклад, любов до мистецтва. І сума пожертви зазвичай невелика, тобто вона передається на користь інституції загалом або як реакція на певний фандрейзинговий проект, який має чіткі терміни і чітку суму. Ну, наприклад, для нас таким успішним проектом стала реставрація вхідних дверей до музею. От хто ще пам'ятає їх отакі сіренькі і зафарбовані в кільканадцять шарів? Цим дверям було так, як і музею, більше 120 років. І був дуже чіткий кошторис, тому що була експертиза будівлі, ми готувалися кілька років до цієї реставрації, яка відбувається зараз. Ну, хто з цим стикався, думаю, знає, що це дуже такий ну, повільний процес, і саме слово «реставрація» – це не реновація, да? Не коли викинули старі вікна і поставили пластикові, а коли взяли і поремонтували, відновили, відреставрували те, що було, і зберегли його. І, відповідно, це був от якраз 17-й рік, це коли я от прийшла в фонд, це такий один з перших проєктів, мабуть, він найбільш тому пам'ятний і запам'ятався. І, тобто, дійсно, ми це зробили. Ми зібрали саме за рахунок такого колективного меценату кошти на реставрацію цих дверей. І я відмічу, що це якраз був той момент, коли суми пожертви були абсолютно різні. От від 100 гривень до десятків, навіть тисяч гривень, ну там найбільша пожертва це було 30 тисяч гривень від ну, меценатів, які цілеспрямовано передавали на це кошти. І, тобто, дійсно, це було достатньо успішно. Пані Наталю, перепрошую, у нас залишається 10 хвилин. Так, я зрозуміла. Так, я теж контролюю, дякую. І, скажімо, от нещодавній проєкт такого колективного мецената – це ось, ми за допомогою наших партнерів Leo Burnett, які, знову ж таки, це була послуга про Bono, тобто цей сайт, це все було ними зроблено як благодійна допомога, ми намагалися зібрати гроші на реставрацію левів. Тому що, ну, хто пам'ятає, як у нас обвалився фронтон, так, коли ми не дочекалися чергового траншу на реставрацію, він просто почав сипатися. І тоді, да, тоді там екстрено виділили суму на консервацію, і потім вже цей проєкт великої реставрації підключився. Але це був період до того. І в цей період, знову ж таки, ось ця історія з тим фронтоном, який почав сипатися, вона мала відгук в
суспільстві, і от, зокрема, Лео Бернет до нас прийшли і казали, давайте щось робити. Нема грошей на те, щоб відреставрувати левів, давайте зробимо краундфандинг, хай вони відреставрують себе самі. І тобто, дійсно, це був такий інтерактивний двіж, який в результаті насправді вилився в не дуже великі пожертви, це фінальна сума, яку вдалося зібрати. Тим не менше, навіть це було дуже корисним, тому що оплатити там експертизу і так далі, яка пішла саме на цих левів, ну, тут немає ніколи нічого зайвого. Навіть ці гроші ми використали на їхню реставрацію, і сподіваюся, що коли цей проект завершиться, вже з державною підтримкою ви побачите наших левиків оновленими. От, ось загальна інформація до проекту, тобто скільки нам потрібно було зібрати і скільки ми зібрали, да, тобто, ну, по суті, 1% від суми. Тим не менше, це задіяло аудиторію, аудиторія, яка про нас інколи почула вперше, саме за рахунок ось такого підходу. Ну, ви бачите їхні, да, tone of voice, як це сьогодні в сучасності кажуть, що от так от. І, тобто, дійсно, це той момент, який йшов на користь того, що молодь зазирнула, а що там в музеї. От, і я говорила про залучення великого, ага, корпоративну програми, да, друга група, коротко зараз скажу, це учасники меценатських програм на кшталт кола друзів, або як ми намагалися зробити клубного типу леви музею. В першу чергу це передбачає оцей третій тип мецената, тобто вмотивованого мецената, який належить або до професійних кіл, або відчуває музей своєю потребою і невід'ємною частиною свого повсякдення і свого спадку. І, тобто, дійсно, те, на чому я наголошувала від початку, тут важлива дуже прозора звітність, дуже чітка, ну, чітко показати, куди ми витратили кошти і навіщо, які були у нас завдання, яка ціль і як ми її реалізували. Ну, і насправді, меценати дуже часто хочуть бачити дуже конкретні результати, куди пішли їхні кошти. І навіть якщо це абсолютно функціональна річ, скажімо, закупівка гігрометрів для фондосховищ. Вони розуміють, що у музею є своя буденність, і вони так само дуже привітно реагують на те, що та, гігрометри, супер, це буде на користь збереженню колекції. І от я говорила про залучення великого корпоративного спонсора для довготривалого партнерства або реалізації крупного проєкту. Для великих компаній це тема соціальної відповідальності бізнесу. І це дуже актуальне завдання в усьому сучасному світі. Воно сприяє зросту репутації, просуванню бренду, підвищенню лояльності власних співробітників, які відчувають свою причетність до хорошої справи. Ну, просто без жартів, мені ще після того, як проєкт реалізувався, довгий час сконтактувала зі мною голова піару, яка була за це відповідальна, і казала, а от сьогодні прийшла зарплата, ми вам по 50 гривень з відділу ще поперерахували на ваш благодійний рахунок. Ну, бо це причетність до чогось більшого, та? І це так само важливо для кожного співробітника компанії, тому великі компанії роблять такі проекти як частину свого цієї соціальної відповідальності своєї. І ще теж суперкоротко скажу про які ще от успішні стратегії фандрейзингу може реалізувати от український музей, зокрема наш український музей. Тобто це оці послуги про бону в колаборації, ну, думаю, про це всі чули, про ребрендинг, яким ми завдячимо кількарічній співпраці з бандою, які йшли нам на зустріч, які вже полюбили наш музей, тому що цей ребрендинг готувався понад 2 роки. І які б інколи контроверсійні він викликав відгуки в суспільстві, але принаймні це насправді було багато корисного, і це дало музею свої переваги, ну, знову ж таки, коротко. А от конкретно теж, які я вважаю, багато ми мали просто співпраць про боно, про всі неможливо згадати, але аудіогіди. От аудіогіди в музеї з'явилися саме як окремий проєкт, який реалізувався от безкоштовно для нас, за підтримки меценатів, за їхньої участі, як фінансової, просто оплатити студію для того, щоб вони записались, так і залученості зірок в різних медійних персон, які виступили голосами цих картин, які заговорили,
І, відповідно, ці аудіогіди користуються величезною популярністю, бо люди з задоволенням слухають голоси своїх там улюбленців в залах музею. Далі, є така річ, як власний прибуток. Тобто, дивіться, меценат вам дає 1000 гривень, ви за цю 1000 гривень можете виготовити сувенірну продукцію хорошу, тому що у вас є, по-перше, право власності на використання цих зображень, та, по-друге, вони у вас в колекції є. І потім ви цю сувенірну продукцію продаєте і заробляєте не 1000 гривень, а вже півтори. Це вже успіх. А плюс до того, це популяризація колекції, бо людина з вашою торбинкою пройде по вулиці і всі такі: о, круто, Богомазов, виявляється, це класно. Тому розглядайте таку можливість, бо такий спеціальний мерч до виставкових проєктів – це інколи подвійний виграш. Далі, такі як заходи по збору коштів в межах і поза межами інституції. Я вважаю, що це окремий вид такої інтерактиву з меценатами різних типів абсолютно, тематичні зустрічі в музеї, благодійні вечори чи фестивалі, на кшталт Кураж-базару. Це така була літня резиденція на Кураж-базарі. Національному музею виділили цілий павільйон, і от 3 місяці, там, в ці вихідні, коли був Кураж-базар, проводилися різні активності. І от, якщо чесно, для благодійної організації це насправді це були тільки витрати. Ми не здобули, ми не зустріли оцього колективного мецената там. Але ми зустріли публіку, яка дізналася про музей і яка потім до нас прийшла, бо вони там вигравали квиточки. І знову ж таки, якщо говорити, що ціллю благодійної організації є підтримка Національного художнього музею, то ми цю ціль реалізували. Бо ціль – це ми не ставили перед собою зібрати там 100 тисяч гривнів, ми ставили за ціль вийти на абсолютно іншу аудиторію, на іншу публіку і показати їм, що ми є, ми класні. От, і тому теж можна розглядати. А на самостанок я розкажу про проблемний момент. Чому у нас, ми дуже довго хотіли запустити програму membership. Вам знайомий цей принцип? Він дуже поширений на Заході. Це коли, по суті, це абонемент. Тобто людина купує членство на рік за фіксовану суму, і вона має якісь переваги. Серед цих переваг, наприклад, відвідування передпоказів або спеціальних фінісажів, спеціальних просторів, там, де, скажімо, є кафе тільки для members, або якихось інших, в принципі, навіть там періодичний журнал можуть присилати вам на адресу, якщо ви є member, членом цієї спільноти, яка підтримує музей. Ось тут перед вами буквально цифри. Я спеціально зранку перевірила скріншот. Це з галереї Tate Modern. Вхід до постійної експозиції у них безкоштовний, але вхід на виставки платний. І от є один простий момент. Взагалі, програми membership – це дуже круто. Це формування лояльної аудиторії, для якої музей є частиною або стає частиною побуту. Це залучення додаткових вільних коштів, які можна на реалізацію поточних завдань реалізувати. Та? Тобто це все дуже хороша історія. Для відвідувача це часто не лише про внутрішню мотивацію, але і про економічну вигоду. Чому не діють у нас програми типу membership? Це вартість відвідування однієї виставки. А їх зараз у Tate дві. Друга коштує не 18 фунтів, а 16. А тепер ще раз, скільки коштує на рік програма. Тобто, по суті, це економічно вигідно для людини, яка ходить постійно до музею. Вона економить потім на відвідуванні виставок. Ви самі знаєте, скільки коштує вхід до всіх наших музеїв. І тому це просто нерентабельно. Поки ми не придумаємо інший якийсь формат membership, воно не спрацює у нас, на жаль. Чисто тому, що як би там не було, є і ось ця мотивація.
Загалом я дуже коротко по всьому пройшлась. Вибачайте, якщо було інколи стисло або не дуже зрозуміло. Загалом я хочу відмітити, що співпраця з меценатами дозволяє не просто вирішувати нагальні фінансові проблеми інституцією, але вона формує дуже цінні соціальні і емоційні зв'язки. Вона консолідує зусилля громади. І це відбувається довкола дійсно національно значущих процесів. Тому зичу всім знайти свого благодійника, свого партнера, який буде вас підтримувати, з яким ви будете відчувати зв'язок, і розвитку, і плідної роботи всім нашим музеям. Дякую за увагу. Пані Надію, дякую. У мене одне запитання. Мене попереджало, що вам о 13:00 потрібно буде... 15 хвилин я ще маю. Окей, так, супер. Так. Тоді у нас... 13:00 до 13:30 заплановані питання до попередніх трьох учасників. Почнемо з вас, бо вам потрібно буде йти. Представника Українського культурного фонду немає, зато у нас ще є пан Юрій, і ми, власне, почнемо з вас, пані Надія. В кого є запитання? Будь ласка, тільки представляйтеся. Олена Михайловська, Хмельницький обласний художній музей. Скажіть, будь ласка, яка пропорційна частка пожертв клубу друзів музею до інших джерел приблизно? І друге питання, чи мають вони вплив на те, на що саме ви скеровуєте кошти? Дякую. Так, так. Дякую за запитання. От кожного року це різна пропорція, тому що і теж воно інколи не можна розділити. Наприклад, от коли я згадувала про реставрацію вхідних дверей, от частина цих пожертв була здійснена нашими меценатами, які просто перераховували до цього кошти на статутну діяльність, а потім вони ще додатково на ці двері перерахували, там ми окремий рахунок робили. Тому інколи складно, тому що я показала повністю весь рух коштів по фонду, да, тому що там була теж і ну, деякі інші моменти діяльності. Коли ми скажімо за, ну, за інші активності, але пропорційно це все-таки ну, достатньо це левова частка, це більшість. І так, це, до речі, ви сказали за проекти, я це в доповіді забула проговорити, що ми мали дуже цікаву співпрацю з випускниками сервіс-дизайну школи «Прожектор», які робили дослідження меценатської нашої програми, і вони помітили таке, що так, хоча люди й розуміють, що музею потрібні гігрометри, але для, коли вони бачать, що їхні кошти реалізувалися в якесь конкретне завдання, і вони бачать результат цього завдання, їм це ближче і більш зрозуміле. І тому ми навіть для себе намагалися виокремити такі напрями. Скажімо, коли є таке явище, як меценат колекції, коли людина розуміє, що от потрібно поповнювати нашу збірку, і от саме там певний конкретний твір, який, якого ми потребуємо, і тоді ці кошти йдуть на закупівлю цього твору, а потім ще й в експозиції він з'являється, і там така приписочка, да, там на кошти подаровано. Це дуже великі і внутрішньо-зовнішні оці мотиватори. Тому, да, конкретні проекти, і ми навіть з цього року змінюємо вектор щодо спроектності діяльності фонду, тобто є певне завдання, є певна, там, скажімо, або виставка, або якась потреба, яка більш чітко артикулюється, і там саме на задоволення цього запиту, можливо, краще навіть реагують меценати в цих реаліях. Не знаю, відповіла я чи ні, да? А, вплив, да. Насправді, да. Да, ні, насправді таку ініціативу, ну, скажімо, ми все-таки тут на першій ролі ми. Не означає це, що нам дають кошти, значить, проведіть оцю виставку. Такого не буває в принципі ніколи. Це не корелюється жодним чином, ні, це не партнерство, да? Це називається «Вас купили». Якщо партнерство, то це ми, у нас є завдання, і ми його озвучуємо. Або ж ми говоримо, що нам потрібно, от ваші кошти, да, от ви нам жертвуєте, бо у нас є такі-то завдання, які йдуть на підтримку музею. І люди розуміють, що в результаті ці кошти пішли на от таке. Тобто в детальному звіті ми це прояснюємо. І відповідно тут зустрічна, ми можемо запропонувати меценату, дивіться, от у нас є такий проект, і ми його зробимо кращим, якщо видамо до цього каталог. Якщо ви хочете підтримати видання цього каталогу, то
от, давайте ви зберемо кошти, і ви цей каталог, от, ну, ми його видамо. От, ну, це такий конкретний приклад, який щодо виставки Богомазова спрацював. Видання каталогу було саме тому, що ми сказали меценатам, якщо хочете, да, давайте візьміть в цьому участь, і він був опублікований. А скажіть мені, будь ласка, ви є працівницею музею? Так, я наукова співробітниця музею, так. А як врегульовується ваше відношення і управління фондом з вашими штатними обов'язками? Ну, я працюю на півставки, тому що я ще є викладач, і, ну, в музеї. Відповідно, в фонді я працюю, ну, безоплатно, по суті. Відповідно, в музеї у мене є ще інші обов'язки, як у наукового співробітника. Я, зокрема, там деякими проектами керую, там, сайт музею, допомагаю там чисто там технічні різні речі реалізовувати. І тому, ну, це якби дотичне, але це все-таки я маю обов'язки як науковий співробітник, і я маю обов'язки як виконавчий директор. Це трохи так. Будь ласка, ще запитання? Секундочку. А поки я йду, поясніть, будь ласка, нам про боно. Про боно – це безкоштовно, буквально це латинський вираз, який означає на суспільну користь. Тобто це коли компанія щось робить, і їй зазвичай за це платять гроші. Ну, наприклад, адвокати, які працюють про боно. Тобто зазвичай адвокат за свої послуги бере там N суму грошей, а про боно – це значить він безкоштовно працює. І всі свої витрати, ну, він навіть там іде в мінус. Не то, що він щось безкоштовно робить, а по суті це не отриманий прибуток для нього. Миколаївська область, Южноукраїнський міський історичний музей, директор Клименко Зарислава. У мене питання буде по практичному оформленню документів. Скажіть, будь ласка, наш музей відноситься до управління молоді, спорту та культури міської ради, і у нас існує при музеї положення співпраці з благодійними фондами. Скажіть, будь ласка, достатньо цього документа для того, щоб ми працювали з благодійними внесками, з меценатами і так далі? Чи потрібно ще розпорядження міського голови? Дякую. Тут, мабуть, все-таки запитання краще адресувати юристу, але з того, що, дивіться, коли створюється благодійна організація, вона створюється групою людей, і вона реєструється в ЦНАПі, і достатньо протоколу зборів для того, щоб це відбулось. Потім має бути статут, там є певні вимоги, це все можна в ЦНАПі насправді подивитися. А далі стосунки благодійної організації з вашим музеєм, це вже стосунки. Ми, наприклад, теж, я коли, от ми якусь сувенірну продукцію в фонді, її проплатили, її виготовлення. Спеціальним актом я передаю ці сувенірну продукцію на музей. Він приймається актом. Далі це вже музей проводить там переоцінку, звертається до Міністерства культури, але у мене і у музею є офіційні стосунки. Оцим от актом, яким я передаю ці предмети, і відповідно музей їх приймає чи ні. Якщо ви маєте право прийняти ці, ну, якісь певні речі або щось на вашу користь, то ви це приймаєте, обліковуєте, і буквально там, ну, це вже далі кухня музею. Але, в принципі, те, що ви маєте право вступати в стосунки з благодійними організаціями, мені здається, це так. Але я в таких справах завжди довіряю нашому юристу, тому що з нами працює юрист, і, в принципі, будь-який договір, будь-що, що заходить на фонд, ми все одно, безумовно, з ним, ну, корелюємо, бо це нормальна річ, ми живемо в правовій державі, і для того, щоб мати оцю абсолютну таку прозорість і чіткість, на якій ми наполягаємо, то юрист – це потрібна дуже людина. Це у випадку, якщо ви можете собі дозволити юриста. Безумовно, да. Ну, от в тому числі, там, ті ж люди, які виступили нашими засновниками, які зазвичай є дуже давніми от друзями музею, вони розуміють, що частина от витрат фонду йде на, скажімо, аудит. Це нормально, на послуги юриста і так далі. Це все реалії, да. Ще, будь ласка, запитання? Ох, зараз я до вас доберу. А, там є. Там є мікрофон.
Дякую. Музей, художньо-меморіальний музей Іллі Рєпіна, місто Чугуїв, Харківська область, директор Світлана Бучеста. Мене таке питання. Скажіть, будь ласка, яка у вас фахова підготовка? Тобто оця, ну, ви дуже гарно володієте темою фандрейзингу і так далі. Оця ваша робота у фонді, вона, це ваша професійна якась? Ви вчились цьому? Чи це самоосвіта, стажування? Дякую. Дякую за запитання. Так, за освітою я культуролог, я кандидат культурології, і тобто це трошечки не корелюється з благодійними організаціями, тому тут є два моменти. Є якась практика і досвід музею, з яким ділилися, ну тому що дійсно, коли мене запросили на цю посаду, то відповідно і там, що таке благодійна організація і все решта, це розтлумачувалося там відповідними спеціалістами. А потім це теж от професійні такі освіти, це курси деякі, зокрема, дуже відмічу прекрасний курс Олі Кудіненко, який вона викладала, от я його слухала, про фандрейзинг, і, ну, читаю, стараюся бути в темі, там, скажімо, і коли є якесь завдання, там та ж тема membership, коли виникла, відповідно, я там вивчала світовий досвід, тому це частково самоосвіта, а частково от спеціальні курси, яких особливо зараз є величезна кількість онлайн, і які дійсно, ну, дуже допомогли, та, тому що професійної прямо освіти в цій сфері, ну, її інколи бракує, особливо, якщо говорити про наші реалії. Дякую. Будь ласка, у нас ще є 8 хвилин для пані Надії. Пані Надія, тоді від себе я задам декілька запитань. Немає поки що. Да. Мені ну, будь ласка, будь ласка. Видно, бо, та. Перепрошую, ще один, якщо можна. Дивіться, у музеїв є спецрахунки, наприклад, у нашого музею, який називається «Для грантів і благодійних пожертв». В чому ви бачите, ну, перевагу, в чому ви нам можете з нами поділитися, чому треба робити музею, навіть маленькому, благодійний фонд, як окрему, ну, юридичну особу, я так розумію. Угу. Ну, дякую. Да, дякую. Я бачу, особливо зараз, ну, такі переваги, скажімо, що ви не втратите власні кошти в грудні з вашого спецрахунку. Да? Ну, їх просто... А? Да. Ну, це такий наш ще внутрішній жарт. Дивіться, дуже багато в чому от з спецрахунку музей може витрачати кошти на власні завдання. Але часто це упирається в те, що, от, скажімо, не так давно ми зіткнулися з проблемою з державних закупівель щодо розміщення реклами до виставки. От буквально, свіжа історія. Два тижні музей не міг домовитися, не міг узгодити договір з компанією, яка надавала рекламні послуги. Вони це хотіли зробити майже пробоно, тобто це для них теж була така соціальна відповідальність, і ясно, що музей, боже, які там гроші на рекламу, ви всі це знаєте. Але, тобто тут і от, і загвоздка була в тому, що так і не зійшлися в договорі, от просто. Причому сума була, ну, трошки більше 1000 гривень. Тим, тобто, не от юридичний момент, якісь певні не зістиковки, а вже час піджимає, і там, скажімо, це можна було розв'язати з часом, але з фондом ця історія взаємодії більш проста, тому що це, ми узгодили договір за 3 години через фонд. І, відповідно, музей міг і мав кошти, слава Богу, заробили, витратити їх на якесь своє завдання. Але реальність і особливо вимоги дуже швидкого реагування, от просто стрімко швидкого, вони дуже часто роблять от необхідність в фонді саме на реагування таких нагальних якихось потреб, проєктів, які інакше би затягнулися на роки і не факт, що були би реалізовані, бо ці зміни в договорі просто не приймала ця компанія, бо це проплата через казначейство і от. Пані Надію, у мене ще є одне запитання, яке стосується діяльності благодійного фонду не лише в фінансовій частині життя музею, а в питанні тиску. Кожен із музеїв, без перебільшення, я впевнений, ви можете мене поправити, страждає постійно від тиску різного рівня, особливо від різного рівня рад місцевих, районних,
обласних. Музеї дуже часто використовують як інструменти для закривання питань календарних планів Міністерства культури і тому подібне. От чи вступали в діалог благодійний фонд або коло друзів музею, аби зменшувати тиск або взагалі його нівелювати? Тому що ваш музей свого часу особливо страждав від впливу безпосередньо Міністерства культури, який використовував як музей ваш як екран, а потім цей тиск зменшився. Як це відбулося? Завдяки подібній співпраці між благодійниками, друзями музею, чи все ж таки це інша якась формула? Ну от, дуже складне питання, дякую за нього. І якщо так подумати, то там, мабуть, суть навіть не так в окремих меценатах, як в тому, що громада дуже часто ставала на захист музею в принципі. І оцей надпис «Мужній музей», який є в переході, отам від, до готелю «Дніпро», я особисто через всі барикади ходила на роботу. І я можу сказати, що, мабуть, що все-таки це не так результат діяльності меценатської програми, як сам факт, що музей він має суспільний резонанс, що його підтримують значні інколи компанії, значні культурні діячі, і, можливо, це мало різницю, але це і також це сильне керівництво. Я просто знаю Юлію Олександрівну, і яка там і ночами, і днями і опікується цим всім, і тому дійсно це людина, яка може сказати ні, коли це треба, і тому мені здається, що це теж зіграло свою роль. Це все в комплексі, тому що всі ми так чи інакше відчуваємо тиск. І якщо є на кого, якщо є стержень, якщо є колектив, який знову ж таки каже ні там якимось незрозумілим призначенням, які були, ще от коли ми ходили на екскурсії з такою наліпкою «протестую», і все решта, це було і від колективу, і від підтримки спільноти. І тому разом це спрацювало. Ну, я до того веду, що мені здається, що тут питання важливо артикулювати таким чином, що музеї потребують не лише фінансової підтримки, просто підтримки. Насправді, я ж кажу, тут я з цього почала, що дуже часто це не про гроші. Будь-яка благодійна організація – це не про ціль, місія. Місія не може бути зібрати кошти. Місія – це ці кошти направити так, щоб це було на користь. Це виконувати певні завдання, які будуть мати векторність, які будуть не просто затикати якісь дири, інколи, будемо чесні, і так, коли нам потрібно проводити дитячі майстер-класи або дитячі програми, а це розходні матеріали. Треба ж теж їх десь брати. І відповідно, це теж і така реалія в тому числі, і це те, що на перспективу якась така взаємодія, яка формує оце коло друзів, як би ми його не називали, леве музею, це друзі, це люди, яким не байдуже, які розділяють наші цінності, які з нами рухатимуться. Якщо матимуть змогу, будуть нас підтримувати, якщо ні, інколи навіть один дзвінок якогось там «тримайтесь, любі», він теж багато і важить. Пані Даді, вже 15 хвилин, я знаю, що вам потрібно поспішати. У мене пари. Давайте ще раз подякуємо пані Надії. Дякую ще раз, що запросили, сподіваюся, що... У нас по таймінгу зараз ще 15 хвилин.